Поблизу Штепівки дуже екстремальні умови. Фури зупиняються на місці та не можуть далі їхати. Що відбувається? То, що ніхто нічого не чистив, оцього повиїжджали. А менти з мене 510 гривень штрафу задрали. Тому що для гарючо-смазочних матеріалів нема де стати. Треба, щоб була площадка оборудована. Де мені стоять? Вони мене розвернулися не за нарушення, а за те, що я в таку погоду їду. А не за те, що дороги хоча б почистили. Чому стали? Це таке, як перед тим стоїть машина тут і ніхто не чистить. Це таке, як би. Куди їдете? Та на Штепівку, ось недалеко. Тобто Сум на Штепівку? Так, да, так, да, так. Да. Як вам взагалі погода і як вам дороги? Ну, дорог немає, погода якби обична, а дорог немає взагалі. Не чистять їх, вони то є, але їх не чистять взагалі.